Вечір добрий, мої підписчики і будущі підписчики. Хочу вам показати ще один шедевр свого сина. Начинай розказувати. У нас голос іде зараз за кадром, тому що ми вам показуємо шедевр. Це скорпіон. Я вже ліпив скорпіон, і мама показувала я на каналі. Ну, це новий скорпіон із МК-11. Я не пам'ятаю, мама, чи ти викладувала ролик там, де був другий, такий же самий, але був другий. Ну, цей намного проработаний, ну, він більше намного, ніж прошла версія. А ну, розкажи руки, там, ноги, покажи повністю. Внутрі його знаходиться проволока. Ага. Ну, я можу зараз це продемонструвати. Держи камеру. Угу. Демонстрація. Що тут у нас? Та може ми не будемо його розрізати? Надо мама! Що? Ну давай, ти хазяїн, барін. Захочу. Це ти йому що, откручуєш руки? Ні. А я йому потім приліплю. А, це ти просто показуєш, як ти його, ну ти зліпив, і щоб він держався, да? Ага. Це можна відійти про термінатор, що це термінатор однорукий. Одліпив йому тепер руку, так? Да? Стол. А то, що на підставці лежить, що таке? Зараз ми приліпимо. От як це виглядає ізнутрі. Рука з цепом. Засовуємося обратно, надіюсь, все вийде. І я не спорчу свою фігурку опять. І знову. Опа, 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 пум-пум-пум-пум. Операція я пройшла успішно. Тепер я показую повну версію Скорпіон. А та отдали ти, йо-моє, туди-сюди лава. Ну, йо-моє. Давай зверху покажу. Во-первых, у нього є... Я не помню, це називається. І зачем вообще це знати? Ну, да. А що тут таке? Я приліпив йому меч і, ну, вам, мабуть, не дуже видно. Видно. Вот. Тепер поміряємо, скільки він всього в длину. Ноль. Ну, якщо 24,5, якщо він не буде в позі. Якщо я випрямить, то він буде всі 25 сантиметрів. Линейка, нафиг. Да. Прошу. Здесь у него есть и цепи на мне. Да. Угу. Цепь скорпиона. Ну, да. У нас закончился запас слов. Нет, у нас не кончился запас слов. Я просто выражаю свои эмоции насчет того, что тут атака будет происходить. Давай, руки. А, ну, давай лице покажем. Покажи лице. Он маска. А то он в маске, бо карантин. Нет, в маске то, что он скорпион. А-а-а. Если бы он был в маске, то, что карантин, он бы ходил в обычной маске. Давай мы поблизости покажем вообще, как он выглядит. Сверху и вниз. Бачите, одеяние. Ты... Мама, я тебе фотки пришлю, как он выглядит. Там все равно надо же так его, бачите. Вот так. А, стоять. А сзади? Еще у него есть кинжал в руках. Что сзади? Як він ззаді виглядає? Ззаді ужас. Так що, не забувайте підписуватись на канал «Хобі мого сина» і ставити лайки. До нових зустрічей!